Масштабна пожежа у будинку 19-го сторіччя на Буніна 35. Постраждала 41 квартира. Деякі залишились без крівлі, інші згоріли. Частину приміщень залили пожежники, коли гасили вогонь. У будинку там жили більш ніж 80 людей. Що зараз відбувається там і куди переселили місцевих, дізнавалась Івана Герасимчук. Вот моя квартира, видите, вот все, оно там обвалено. У меня вот трое внуков и остались практически на улице. На вулиці залишились ще з десяток сімей. Від ранку вони по черзі заходять до своїх квартир і виносять звідти речі. Зі стелі досі капає вода. Щохвилини залишки покрівлі можуть рухнути. Додає небезпеки і дощ. Ми намагаємося сложити речі, тому що це ж, розумієте, все шатко. Все намокло, може в будь-який момент все рухнути, поки не хоча б хоч зібрати речі. Мені позвонила мама, говорить, що димиться. На веранді почав я тут димитися, так і не поняла. Потім говорить, що ми горимо. Я прибіжала швидко сюди. У мене троє дітей, ми тут живемо, і все згоріло. Так тепер виглядають домівки, в яких ще вчора мешкали люди. Огонь это расходился достаточно быстро, так как само здание 1914 года и все перекрытия в здании деревянные. Общая площадь этого пожара составила это порядка 700 метров. Саме в цій квартирі сталася масштабна пожежа, яку гасили більше 12 годин. Сусіди кажуть, неодноразово жалілися на квартирантів, бо ті влаштовували п'яні дебоші, та ніхто на це не реагував. Тож тепер і мають результат. Контролю над молодими людьми не було, а виклики поліції раз за разом не допомагали. По всьому помешканню розкидані пусті пляшки та медичні розчини. За інформацією чиновників, 20 людей тимчасово поселили в дитячий табір «Мрія». Інші поки що живуть у родичів. Івана Герасимчук, Олексій Філіпов, 7 канал.